Сьогодні 16 травня ми приїхали в Польщу на екскурсію. Місто величке. Готель, класик, ми знімаємо номер. Який номер у нас на двор? Тут вафром. Кілішка на трьох, але тут двоє ми напередці. Вид з вікна. Хренотень повна. Так. Слушай, в цьому отелі такий маленький телек є польський, там 200 каналів, один робить. Так, тут ми таке пиво пили вчора. Нормально. Польський. Лупаш нормально.